Оцим мотоблоком перше була проведена фрезеровка. Фрезерувалося оцей участок. Зараз буду дивитися, може ще один раз пробіжу, бо тут початок не дуже гарний. Ну а там далі чітко все. Буду дивитися, певно, думаю, що ще один раз пробіжу. І все. І будемо різати шорики. Заложуємо, удобряємо, посипаємо від гризунів. І загрібаємо. Не знаю, скільки успіємо сьогодні налущити. Отут є. І ще отам кусочок є. Ну і ще буде третій участок. Третій участок поки що раз. От така фрезовка була. Третього ще навіть не фрезувалося, не оралося, нічого. Отакі діла. Зараз тут буде чесночок.